Еге, да не робиме самі аудит. Де ми робили самі аудит. Я вам назвав слова міністра аграрної політики. Структурі сплати податків, земельний податок або фіксований сільськогосподарський податок, так? Можливо, там займає процентів 5 або 10. Так? Основні види податків, які сьогодні платяться, це податок на додану вартість сільськогосподарської системи, прибутковий податок, ну там ще є ЄСВ, ну все. Понимаете? А ви аналізували територіальну громаду і говорите про земельний податок. Що по ньому можна сьогодні сказати? Це по-перше. Ви сказали про об'єднану громаду. Ви сказали про об'єднану громаду, аналізуючи районний бюджет 16 мільйонів і об'єднану громаду. Якщо ви предметно говорите, назвіть сьогодні, за рахунок яких видів податків сьогодні об'єднана громада сьогодні настільки наповнена. Можете назвати? Дивіться, по першому питанню. Перше питання, знову ж таки, ми аналізували зараз не всю систему податків. Не всю систему податків отримали. Ми брали конкретно і аналізували землю. Для чого це робили? Ну для того, ще раз кажу, щоб просто-напросто те, що ми проговорювали і з асоціацією фермерів, з іншими асоціаціями, спробувати запровадити єдиний податок земельний в якомусь нормальному вигляді. Для цього ми робили повністю весь аналіз землі. Тобто мова йшла не, можливо, я неправильно виразився, мова йшла не про систему оподаткування таку, мова про це не йшла. Виключно йшло аналіз земельного банку, як він використовується. Не більше. Розумієте? А там є дуже багато нюансів. Дуже багато нюансів, які різняться від сільської ради до сільської ради, від того, як використовується рілля, як використовується пасовище.